Мої вітання в ефірі 12-го каналу. Підсумковий випуск новин за 26 квітня. Наша команда традиційно підготувала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій, а також про події в Волині. Нині з вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. У громаді на Волині заборонили продавати спиртне військовим. Луцьк отримав трагічні звістки із фронту. Українські прикордонники вмикають білорусам повітряну тривогу. Цей випуск із позитивних новин. Наші вдома. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Україні вдалося повернути 44 наші людини. Серед них 36 рядових та сержантів та 6 офіцерів. Це військові, прикордонники, нацгвардійці, моряки. Ті, хто захищав Маріуполь, Азовсталь, Херсонщину, бився з ворогом на Сході. Також в Україну повернули 2 цивільних. Серед звільнених є поранені, яких ворог катував у полоні. Також є 2 чоловіків, дружин яких звільнили з полону раніше. На російському Уралі другий день вирують пожежі. В селі Сосьва вигоріло понад 150 будинків. Вогонь розгорівся ще 25 квітня. До кінця дня в селі Сосьва вигоріло понад 150 будинків. Загинула 1 людина. Пожежа перейшла на сусідні населені пункти. І станом на 26 квітня від вогню постраждали вже 8 сіл. А в столиці Кіпру загорілася будівля Російського центру науки і культури. За даними очевидців, у неї кинули коктейлі Молотова. Людей з будівлі евакуювали, приміщення оточили правоохоронці. На місці працюють пожежники. Тим часом командувач повітряних сил тестує ЗРК «Патріот». Генерал-лейтенант Микола Олещук показав відео з нещодавнім надбанням ППО України – зенітно-ракетним комплексом «Патріот». Сучасна західна техніка має свої особливості, але наші захисники неба швидко її опановують і вже готові нищити російського окупанта. А на наступному відео ви побачите, як українські десантники філігранно знищили ворожу вантажівку «Урал» та бойову машину піхоти. Вогневе ураження окупантам завдали на Луганщині. На кордоні із Білорусі українські прикордонники вмикають колегам по той бік кордону звуки повітряної тривоги. Таке роблять на Житомирській та Рівненській ділянках. Такі заходи спрямовані на те, щоб сусіди, які ще не визначилися, на чиєму вони боці, все ж таки розуміли, що якщо тривога лунає кілька разів в день і вночі, це жахливо, йдеться у повідомленні. На жаль, вкотре маємо трагічні звістки з фронту. У війні з окупантами загинули 2 лучан. Олександр Гнатюк, воїну було 39 років. Загинув лучанин 25 квітня під час виконання бойового завдання неподалік села Богданівка на Донеччині. Днем пізніше там же, біля Богданівки, віддав своє життя за Україну 39-річний Микола Маргасюк. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і побратимам загиблих. Вічна пам'ять героям. Луцьк дасть 20 мільйонів військовим, які боронять Україну. Стільки грошей з міського бюджету виділили на програму покращення матеріально-технічного забезпечення військовим частинам. Попри те, що 100-ту бригаду тероборони Волині перереєстрували в Ківерцівську громаду, і тепер бюджет Луцька недоотримує 100-140 тисяч гривень в місяць, місто продовжує дбати про захисників та захисниць, які воюють у складі цієї бригади. Мені не зрозуміло, чому сьогодні ті військовослужбовці з Луцька, а їх з Луцька, по моїх даних, близько 600 чоловік, які несуть службу в найгарячіших точках, і ті податки, які вони сплачують, а ми ж все одно 100-й бригаді, фактично на кожній сесії виділяємо гроші, допомагаємо. І ці податки, які вони сплачують, вони в тому числі йдуть на те, щоб їхні дружини, їхні дітки, які ходять в садочки, в школи, обслуговуються в лікарнях, були вигодовані набувачами цих всіх коштів. Вони йдуть в Ківерці. Ну, це ситуація не зовсім зрозуміла і логічного пояснення жодного немає. Особлива машина для фронту. Луцькі волонтери придбали ще одну автівку для військових. Гроші на техніку, а це понад 100 тисяч гривень, зібрали на благодійному футбольному турнірі. Його у лютому цього року організував гіпермаркет «Там-там». Кому саме відправляють автівку та в чому її особливість, розкаже Дмитро Супрунюк. Розкажіть, що бойова машина не тільки з озброєння, а в плечах.
з камуфляжем та місцем для боєкомплекту. Саме такий вигляд має фронтовий водовоз. Його купили на прохання командира 7-го окремого батальйону «Арей». Коштувала особлива автівка 4 тисячі доларів. Волонтер Руслан Роговський розповідає, як саме вирішили збирати на неї гроші. Ідея це була Віті Кульбочинську, Васі, Олега, от Саша. Да, вони сказали, Руслан, давай на твій батальйон, де ти їздиш, зробимо під твій батальйон футбольний матч. І зберемо кошти, донатимо на авто, як вони говорили. Да? От так в нас ідеї все явилося. Благодійний футбольний турнір у лютому цього року організував гіпермаркет «Там-там». На ньому зібрали понад 100 тисяч гривень. Директор гіпермаркету Віктор Кульбачинський розповідає, залучили до ініціативи відомих волинських футболістів. Це ж запросили 5 команд. Дякую футболістам Олегу Василюсочку, Олегу Герасимюку. Приїхали зірки футболу. Дійсно зробили такий хороший футбольний турнір. І діток підтягнули, і дітки поіграли, подарунки. Саме головне, кожен, щоб проявив свою частку того, що в нас в країні йде війна. Організацію футбольного турніру підтримала місцева влада. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад говорить, хоч водовоз безпосередньо не бере участі в бойових діях, його роль не варто применшувати. По позиціях дуже важливо розвести воду. Не завжди там за день-два вони виходять з позицій для ротації, а інколи залишаються на досить довгий період. І зрештою, маючи великий об'єм води, можна зразу кілька позицій закрити і так постійно підвозити воду. Не гратися з пляшками, потім не засмічувати навіть екологію. Батальйон «Арей», якому передадуть автівку, нині просувається до Мар'їнки, що на Донеччині. За час повномасштабної війни бійці підрозділу нищили ворога й утримували позиції на Херсонському та Криворізькому напрямках. А свій бойовий шлях батальйон почав з Вознесенська Миколаївської області. Руслан Роговський каже, це місто зіграло важливу роль в обороні України. Тому що якщо Вознесенськ би Раша пройшла би, то була б відкрита дорога прямо на Одесу і Миколаїв. Вони в Вознесенськ, по суті, затримали там русських, дали бій, що кажуть, пулемети червоні були. Фронтовий водовоз поїде до наших захисників вже завтра. Окрім автівки, військовим передадуть і саперний костюм, аби безпечно розміновувати українські території. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Бялов, 12 канал. Луцьк передасть Херсону спецавтомобіль, аби в місті, що постійно потерпає від обстрілів та бомбардувань, працювала комунальна інфраструктура, обласний центр Волині подарує Херсону свій сміттєвоз. Зазначу, що раніше Херсонська міська військова адміністрація просила в Луцька будь-яку допомогу, аби швидше вивести деокуповану громаду із критичного стану. Під час сесії 26 квітня очільник Луцької громади розповів, що невдовзі в Херсон поїде сміттєвоз «Мерседес-Бенц» 1996 року випуску. Алкоголь військовим зась. Таке рішення прийняли у Самарівській сільській раді на Ковальщині. Продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв заборонили бійцям ЗСУ, Нацгвардії, правоохоронцям, тероборонівцям та усім, хто має зовнішні ознаки належності до силових структур. Ухвалили рішення вчора, 25 квітня, і після публікації воно набуло чинності. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На Волині знайшли перстень початку 13 століття. Волиняни відбудували знищену під час війни церкву. Від радіації покришилися зуби. Історія волинянина про Чорнобиль. Сьогодні в Україні День пам'яті – роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. 37 років тому на четвертому енергоблоці сталося два вибухи, що повністю зруйнували реактор. Почалася пожежа, в повітря полетіли радіоактивні речовини. Наслідок – понад 100 тисяч загиблих і близько 600 тисяч постраждалих. Україна та світ заплатили високу ціну за ліквідацію наслідків катастрофи. І процес цей не завершився й донині. Серед ліквідаторів трагедії було чимало волинян. Історію одного із них дивіться у сюжеті. Я б сказав, що не дуже то така несподіванка була, бо я родом звідти, з-під Чорнобиля. Рідний дім Володимира Ткача у невеликому селі всього за 40 кілометрів від Чорнобильської атомної станції. Її запустили у 1977 році і ще задовго до трагедії місцеві помічали щось неладне. Почали огірки сохнути, помідори гнисти, таке, як тільки збудували ту станцію, як запустили у ходну. Отаке кидалося в очі зразу, що
що щось-то воно там є. Через 9 років після запуску 26 квітня 1986-го на ЧАЕС стається вибух, про який звичайним людям розказують лише на третій день коротким оголошенням. Реальну небезпеку аварії тоді ще багато хто не усвідомлював. Фактично тоді такого розголосу про те не було. Так, мимоходом десь пролітали чутки, що ті вертольотчики, що тушили, потім пожарники. Одного я знав особисто, Кибінок, Вітя такий був, він в перший день помер. На момент аварії Володимир жив вже не у рідному селі, а на Волині. Мав дружину і працював дорожником. Через те в серпні 1986-го на роботі отримав так зване запрошення в зону, яка лише через роки отримала приставку відчуження. Відмовитися можна було лише втративши роботу. Я вже знав, куди ми їдемо. Володимир був у бригаді, що мала забезпечувати проїзд до Чорнобильської атомної електростанції. Наказ прийшов не їхати на ліквідацію, а будувати тротуари. Маскувалося те все. Тож дорожники фактично відчищали від радіації асфальтне покриття. Як це відбувалося? Як лопатка. Давали маски такі, намордники їх називали, проєдовані. Костюм, хебе, чоботи, якщо дощ, плащ. І лопаткою. І по тих селах, де було понад бордюрами, землю вибирали, викидали. І хоч за нормами безпеки працювати в таких небезпечних умовах можна було не більше 2 годин на добу, стандарту часто не дотримувалися. А працювали як получалось. У Чорнобильській зоні відчуження Володимир Ткач провів 2 тижні. Відпрацювали в зоні, що мало бути 26 годин, 52 години. В першій зоні, бо 30 кілометрів зона ділилася на 3, 10, 20 і 30. Ото ми в основному в першій біля станції. Там тим займалися. Без наслідків робота поблизу Чорнобильської атомної електростанції не минула. Як приїхали десь місяців через 2, зуби були і зубів не стало. Покришилися зуби. Нині Володимир, який до пенсії працював дорожником, мешкає в Торійську. Уже на заслуженому відпочинку та ще й має проблеми з серцем і страждає від варикозу. Цього, вважає він, можна було б уникнути, якби не вибух на ЧАЕС. Сьогодні, 26 квітня, в Україні відзначають вже 37-ї роковини трагедії. І з кожним роком тих, хто безпосередньо ліквідовував її наслідки, стає все менше. Всіх, що приймали, що дійсно були ліквідовані, було 3,5 тисячі. З них зараз сталося 1251 чоловік. Наслідки аварії, кажуть, відчутні й донині не лише для ліквідаторів, а й для звичайних людей, що ніколи не були пов'язані з Чорнобилем. Втім, ми повинні пам'ятати про цю катастрофу. Ми в нашому житті повинні бути готовим до всього. У нас є атомні станції. Ви бачите, як зараз робиться Росія на Запорозькій атомній електростанції, там теж може ця біда статися. Так що ми повинні готові бути до всього. Через 37 років після трагедії 30-кілометрова зона навколо ЧАЕС залишається небезпечною. Через високий рівень радіації життя сюди ще десятки років повернутися не зможе. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, Максим Шинкар, 12-й канал. Луцьк може отримати нову твердопаливну котельню. Її планують розмістити на вулиці Задворецькій. Як розповів очільник Луцької громади Ігор Поліщук, міськрада та підприємство «Луцьктепло» плідно співпрацюють із партнерами, зокрема із США. Є організація USAID. Сьогодні ми проводимо перемовини про отримання твердопаливної котельні потужністю 6 МВт. Ми розглядаємо вже попередньо, ще документи не підписані, але є велика ймовірність, що ця твердопаливна котельня буде нам надана. Зазначимо, що нині Луцьк змушений витрачати кошти на оренду котельні на вулиці Карбишева, що перебуває у приватній власності. Отримання твердопаливної котельні дозволить місту не лише суттєво зменшити залежність від приватної котельні, а й зекономити мільйони бюджетних коштів. Луцьк проситиме президента і Верховну Раду заборони російської церкви в Україні. Депутати міської ради погодили проведення інвентаризації земельних ділянок та споруд на території громади,
що перебувають у користуванні Української православної церкви Московського патріархату. Послухаймо, хто і що на сесії сказав про діяльність УПЦ. На території громади продовжують діяти близько 40 парафій, що підпорядковані Москві, що спонсорують знищення української нації. Якщо ви щиро вірите в Бога, то маєте розуміти, що віра – це про любов, а не про вбивство. А коли вбивають ваших близьких людей і їх тіла чи не щодня привозять з поля бою, щоб поховати, треба голосно говорити, хто ворог. Чого вартий факт, коли одного священика нещодавно, 21 квітня, Московського патріархату обміняли на 28 наших українських захисників? Скільки можна ходити до тих храмів? Скільки вже можна бачити тих фактів, коли при обшуках Служби безпеки України були виявлені і паспорти, і різна агітація, все, що має накал до Кремля, до Росії? На сьогодні це питання навіть не стільки віросповідання, скільки питання національної безпеки. І Луцька міська рада просто зобов'язана висловити з цього питання свою позицію. 36 із 36 депутатів Луцької міської ради підтримали проєкти рішення. На наступній сесії депутати, ймовірно, розглядатимуть питання про розірвання із громадами УПЦ МП земельних відносин. У відновленій церкві волиняни вперше молилися українською мовою. Йдеться про парафію Покрови Пресвятої Богородиці, що в селі Тойкут на Ковальщині. Храм був частково знищений у Другу світову війну. Потім його використовували за різними призначеннями, а з роками він став занепадати. У Тойкуті селяни дуже хотіли мати свою церкву. 2 роки тому люди із сіл Воля, Заріччя, Лапні та Любче об'єдналися в Свято-Покровську громаду. За 2 роки громада відремонтувала і облаштувала закинуту стару церкву для підправ і придбала начиння. А днями у відновленому храмі відслужили першу літургію українською. Що робити із пасками, якщо їх ще багато, але їсти всуху вже не хочеться? А якщо великодній хліб ще й зачерствів? Не викинеш же. Традиційно наші господині випікають стільки пасхальної здоби, що за кілька святкових днів її з'їсти нереально. Втім, можна дати паскам друге життя. Нові рецепти ми шукали із шеф-кухарем із Лукач. Деталі у сюжеті. Святковий великодній тиждень вже позаду, а от пасок, переконана, в кожній домівці залишається ще чимало. Так от, що з ними робити, якщо вам вже набридло їх їсти просто, ми зараз покажемо. Добрий день. Володимир Юрін – шеф-кухар селища Лукачі і вже не вперше герой нашого сюжету. Напередодні Нового року ми шукали заміну олів'є. І так народився салат «Кров бульбаша». Тепер із пасками спробуємо приготувати щось оригінальніше, аніж звикла усім булка обсмажена в яйці. Спробуємо зробити щось нове. Нове – це буде, ну, для мене це буде нове, тому що з паски я ще такого не робив, але я думаю, що воно дуже буде досить цікаво. Ми зробимо такий сніданок, називається він крок мадам або крок місьє. Отож, почнемо. Отож, наш основний інгредієнт – паска. Втім, окрім неї, нам знадобляться ще деякі продукти, які знайдуться чи не в кожному холодильнику. Це яйця, молоко або вершки, гірчиця, м'ясо, бажано копчене, і сир. Отож, беремо цей шматочок пасочки і нарізаємо. Тобто, ну, цей шмат ми, цей розріз ми розділимо навпіл. Нарізайте товщиною десь до 1,5-2 сантиметри. Більше не потрібно. І тим часом яйця збовтуємо із молоком або вершками. У цій суміші ми будемо обжарювати тости – основу нашої майбутньої страви. Ретельного вимочування суміші борошна і яєць, в суміші яєць і вершків. Ну і фактично молока. Масло масляне. Маслянішого вже більш не знайдеш, ще й солодке. Втім, солодку випічку ми чудово поєднаємо із не дуже солодкими інгредієнтами. Отож, наші тости готові. Тепер ми посмажимо одне яєчко, зробимо глазунью. І це в нас буде вершина айсберга. Поки смажиться яєчня, я складу тости. Передусім намазуємо їх діджонською гірчицею. На неї викладаємо м'ясо. Все, складаємо. І все? Так. Фінальним кроком у приготуванні нашої страви буде сирний соус. А робитимемо його всього із 2 інгредієнтів.
І вершки сир. І вершки сир. Да, ну це плавлений вже сир. Це саме простий спосіб. Готуємо соус на маленькому вогні, аби сир розплавився, а вершки не випарувались. Солити ми його не будемо, бо сир солений. А так поперчимо. Майте зелень, будь ласочка. А тепер залишається лише усе зібрати докупи. У тарілку ми викладаємо наш тост, на нього яєшню. Ну і все це вінчаємо соусом. Довгоочікуваний момент. Куштуємо. Мені дуже сподобалось, тому що я не очікувала, що з солоденької такої пасочки, яку ми звикли там з чайком чи в яйці максимум обжарювати, вийде така насичена страва, яка поєднує і кислинку, і солодинку, і солоне, і гірчичку. Я надіюсь, що і вам, телеглядачі, це сподобається. Робіть, їжте смачно. І не переводьте продукти. До слова, значна перевага цієї страви не лише зекономлені продукти, а й час. Адже приготування займає не більше 20 хвилин. Тож смачної вам паски. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал. Стародавня знахідка. На місці археологічних розкопок у Володимирі знайшли перстень печатку, який носили впливові шляхтичі орієнтовно у 13 столітті. Про це повідомив науковий співробітник охоронної археологічної служби України Віктор Баюк. Перстень уже назвали знахідкою рівня княжої столиці. На ньому зображений стилізований герб, який використовували як печатку для документів. Ну а на цьому все. Я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, аби про усе дізнаватися першими, залишайте коментарі та ставте вподобайки. А також я нагадаю, що наша перемога залежить не лише від наших захисників на фронті, а й від нас, адже кожна гривня допомагає нашим захисникам нищити ворога. До зустрічей!